Символічне перерізання стрічок і традиційне обливання шампанським. Так італійці дарують машину швидкої допомоги Чернігівському центру сучасної онкології. Дякує благодійникам з Італії і колишній головний лікар закладу, а тепер народний депутат України Валерій Зуб. Італійці – це, мабуть, єдина нація на землі, яка настільки щира і настільки добра. До Чернігова приїхало 8 італійців. Представників асоціації «Касаго кличе Чорнобиль» та лікарів. Кожному з них Валерій Зуб вручив подяки. Серед гостей і мер міста Роніо Крістіан Мулінарі. Дружба і солідарність об'єднують наші народи, а також італійські асоціації, які стремляться допомагати Україні. Вже 30 років Італія співпрацює з Україною в напрямку оздоровлення дітей та надання благодійної допомоги різним навчальним та медичним закладам. Такі машини швидкої допомоги італійці передали і в районні, і в деякі чернігівські лікарні. Ми на сьогоднішній день працюємо з 8 італійськими асоціаціями, передали і привезли з Італії в Україну 18 швидких допомог. Тільки ось ця асоціація «Касаго кличе Чорнобиль», яка сьогодні передає в машину в онкодиспансер, вони 15 машин. Виконуючи обов'язки генерального директора онкологічного центру Юрій Шень каже, що цієї події чекали вже давно, адже автопарк закладу застарілий. Є деякі машини, які вже підлягають тільки списанню, абсолютно не підлягають ніякому ремонту, тому це дійсно подія, тому що наші пацієнти потребують транспортування, у нас є тяжкі пацієнти, лежачі пацієнти. Карета швидкої з Італії хоч і виготовлена в 2003 році, але у відмінному стані, каже президент асоціації «Касаго кличе Чорнобиль» Армандо Кріппа. Вона з підйомником і має дві ноші та кисень для дихання. Італійці привезли її сюди буквально за 2 доби, але підготовка документів тривала більше, ніж півроку. Дала парти італьяна пер. Це дуже тяжка робота в плані бюрократичних процедур. Треба підготувати дуже багато документів, щоб привезти їх на Україну. Вони наконец-то раді, що це все звершилося і закінчилося. Навесні наступного року італійці планують привезти до Чернігова ще 2 карети швидкої допомоги.